Дай вам Боже доброго здоров'я. В ефірі програми «Русинська родина». Я її ведуча Віра Кубулей. Низьки ми знаходимося в царині Івана Дмитровича Ситера. Дуже вам красно дякуємо, що сте нас пригласили. Я вам дякую, що сте прийшли в особняк наш сюди. Ви сте увидели, як живуть, розумієте, одні учителі і, можна казати, переводчики русинські. От, видите, їх кухню. От наше покоління в Шитки так живуть, так що все добре, все добре. Будемо казати, чесні люди. Чесні люди, Айно. айно. Ну, з того часу, як із місця не виділи, та вийшла дуже файна книжка «Зора Біловежі», то переклад із Василя Густія української на русинську. Айно. Так. Ну, чим викликаний тот переклад? Що вас так зацепило? Що мене зацепило? Зацепило то, що мені подав ідею Алмаші Михайло Іванович. Він каже, що Василь Петрович Густий зробив ліричну драму «Зоря Біловежі» про дуже інтересний період життя нашого дорогого і чистованого Олександра Духновича, який, розумієте, 4 роки був попом у словацькому селі Біловежа, в Словакії. Тому було нелегко там, ні? Там було нелегко, бо то було дуже інтересне село. Воно було тим інтересне, що 4 роки там попа не було. Село було настільки бідне, що не могли навіть утримувати попа. А ви пам'ятаєте, що раніше село мало утримувати попа. За масштабом своєї діяльності, глибиною змісту і тематики, талантом, силою убіждення Олександр Духнович відноситься до діятелів світового масштабу, майже тому, що родився він у маленькому селі Тополя і був ближе до землі своїх предків, котрі від прадіда Петра, діда Дмитра, вітця Василя були священниками. Туй він пізнав много духовних цінностей, навчився любити людей, читати книжки, знав ціну роботі і справедливості, бо дуже рано, в 13 літ, лишився без вітця і виховувався у селянської жони баби Гарайдихи, котра прилучила його до народного язика, співанки, казок. Туй, писав він, перший воздух сал, кормився руським хлібом, русин мене колисав. Мене, молодого хлопця, постигла в 1816 році гірка доля. В тому році втратив я найдорожчого і любимого отця, якого вирвав з межі живих немилосердний тиф. І так остався я сиротою. Найдорожча мати, на яку опала вся жура і 6 дітей, спонукала мене як найстаршого із всіх іти до богословської студії. І тому я, хоча й мав намір посвятитися студіям землеробства, повинувався воле матері. В році 1821 пішов я до Пряшева і, прийнятий єпископом Григорієм Тарковичем до Білого клеру, з стипендією 150 форинтів удався до Кошиць на 2 роки на філософській студії. Опісля в 1823 році перейшов я на богословській студії до ужгородських семінаристів. По сконченню студії приділено мене як урядника до дієцезіальної канцелярії на посаду актуара, а як пильно я там працював, найпосвідчать протоколи дієцезій. Однак тяжка була моя доля в єпархіальному уряді, бо хоча я й призначався при тодішньому секретарю Василю Поповичові, дуже старанно працював, хоча й ні вдень, ні вночі не спочивав, хоча й мене мій начальник много раз похвалив, но не достав я ані одного динара нагороди і мусив тяжко нужди зазнати. Вже й сама одежина подерлася, а не раз, кажу правду по совісти, сидячи дома босий, писав все-таки дуже старанно. І не лише тому, що не зазнав жадної ласки і милосердя, але єпископ, чоловік дивної вдачі і чистої скупости, одмовив мені харч і хату. Таркович, пряшівський єпископ, до речі, треба повісти, що твердий руснак був, але він сослав туди Духновича заслання у Біловежу, бо там 4 роки ніхто не хотів іти, там попа не було, а в ті часи на селі без попа то таке діло. І Духнович там 4 роки пробув попом. Но
А Василь Петрович Густий написав ліричну драму «Зоря Біловежі» щирою українською досконалою мовою, як він все пише українською досконало. А Михайло Іванович Алмашій каже, що не боре треба би, каже, хотіли би словаки обито то перекласти русинською. Ви знаєте, я обзирав ту книжку, ну, бо таке то ж я брешу. Бо я її за 4 доби переклав. Ну, що значить переклав за 4 доби? Поклав на папір у чорновому варіанті. Натільки прекрасно написав Василь Густий, то розумієте, що воно ся перекладало легко на мій співанка би. Айно, на русинський так, як дихання, знаєте, йшло. Ну, пак я ще довго до того, як і все остальне, шкрябав, креслив, але зробив їм. Діло у тому, що словаки узнали, що я роблю над перекладом, і ще скорше книжка вийшла в видавництві. Я ся чудував. Вони двічі до мене були з Біловежі, Біру сільський, Петер Микула. Двічі був. Відав, що це книжка. Кажу, буде книжка. Книжка буде. І вони чекали виходу, знаєте, своєї книжки. І дуже був потішений, що ми із жоною були цього літа, там кожен рік фестиваль присвячений Олександру Духновичу. Вони його чистують, як Бога чистують його. Ми були на тому фестивалю, і ми, по-перше, були у церкві, тут, де священником, попом був наш Олександр Духнович. Церква замечательна, бо церква знаходить під охраною ЮНЕСКО. О, як то добре. така красавиця, не можете собі уявити, яка то церква. Розумієте, тут ми ще дзвонимо та за мотузя тігаємо, а там на кнопки ся нажало, і дзвонять, красавиця. І там священник, він їй дав слово в церкві, правда, як кончив службу, як цю книжечку посвятив, як помолився над ним Богу, і каже мені ж, пане Сітарці, ця книжка буде молитовником у кожному русинському домі. Знаєте, після того всього, як дуже красномовно за ним мовчали на Україні, хоч видите, щось їм і зробив, от, мене то так вразило. Думаю, Боже мой, є Господь Бог на небі, і я собі за таке заслужив. І я до Челядися звернув, бо село тепер таке красне, як писанка. Бо по усьому селищі робив Олександр Павлович, 13 років ще він там був попом. Я їм кажу, знаєте, челяди, дорогі мої, чом так вам дав Бог, бо за вас се молили. Два видаючіся, кажу, наші руснаки. Знаєте, і челядь мене так зустріла, бо кажуть, правда, уж я брешу, не можу у церкві виступати. Кажу, можу, кажу, бо служба ся кончила. Як думаєте, Таркович то мудро поступив, що відправив Духновича у то село? Він поступив. Це не було то університети життя? Ви знаєте, Таркович взагалі умниця, велика умниця, це глибоко вчений був чоловік. Но того ж він не любив Духновича, у всякому случаю, із слов Василя Густия, із цієї книжки, то ся прослідковує. Ну, але... А може він хотів усмірити його гординю? Бо не знав оце воно так, тому що, по-перше, він його держав у чорному тілі. Розумієте, Духнович. Духнович не мав що їсти там у тому Пряшівському, розумієте, на службі у Тарковича. Це буквально, це не фігурально. Ну, але то, що на Хосен пішло Духновичеві 4-річне перебування між цим народом прекрасним, то факт. Неодріче буде згадати тут сон, що приснився мені ще у 1829 році, як я був на єпархіальній канцелярії. Отже, одної ночі, пригадаю собі, в зимі явилася мені Біловежа, якої я ніколи не видів, і якої ім'я ніколи, я думаю, і на думку не прийшло, а однак видів у сні каменисту дорогу, видів цілу околицю, видів церкву з 5 вежами, видів вонючий дом парахіальний, то сільську хатину, видів город і скали, і це місце видалося мені як тюрма, в котру я замкнений. Опісля, коли мене опроваджено туди і в сні і сказано, що там буду жити, переляканий заплакав з окликом: «Це є, отже, мой остров Гелена». І тоді якийсь геній приступив до мене з розрадою, шепчучи:
не вдавайся в тугу, не радай, там будеш проживати лише 4 роки, а по уплавім 4 років освободишся і буде тобі добре. Цей сон приснився мені у 1829 році, і ось в 1834-му, в часі, як переложений до Біловежі, оглядав цю околицю, пригадався мені нагло сон, і я мимоволі крикнув: «Це є отже мой остров Гелене», але пригадалася разом і розрада, що це тільки на протяг 4 літ. І дійсно, 1 апреля 1838 року откликав мене новоіменований мукачевський єпископ, і я звольнений із тої парохії, яку я одержав від 1 апреля 1834 року аж до 1 апреля 1838 року. Переконався у сповненню сну і навіки попрощався зі своїм народом парохіянами. То факт, розумієте, там він пройшов велику школу, там він себе осознав своє єдинство із русинським народом, і вже після того він казав сміло, що я русин є, був і буду русином, я родився русином. Так що я думав, що шкода то не нанесло, бо коли проваджав його Таркович у Біловежу, то він казав, що пройдеш ти тернистий путь і кам'янистий, але по цьому путю пойдуть многі наші люди. Він зла не хотів. Він знав, що, як вам казати, що духовний отець народа повинен жити з народом. Повинен Знати його ізнутрі. Айно, і пройти ті всі біди і страдання, що проходить, розумієте, народ. Бо коли низь позераш то не дуже вірить, що всі наші духовні отці йдуть тим же стражденним путем, котрий йде наш простий народ. А жаль. І всі у книзі цілий фрагмент житті Духновича. Айно. І які фрагменти відображені в поезії? Ви знаєте, то трогательно. По-перше, я можу сміло повісти, бо свої книжки вже не в продажі не українського варіанта, не русинського варіанта. Прекрасні речі. Описується період перебування, розумієте, Духновича в Ужгороді. Він був у Петровая, віце-мера города, прийнятий як приватний учитель сина, низь кажуть, репетитор. Розумієте, а у Петровая була дуже красна жона. Дуже красна, 30-річна жона, Петровая був мало старший від неї. І знаєте, між ними спихнула така трогательна іскра, знаєте, такої любові, великої, святої любові. Хоча Духнович отрично знав, що він монах білого клера, і йому немає права на целібатство, так сказати, до кінця його життя. Ну, знаєте, то читати, то так трогательно на фоні нинішньої трактовки, так сказати, взаємоотношень між мужчиною і жінкою. Це перший епізод. Винобрання, йде свято винобрання, розумієте, у нашому, на жупанаті нашому, прекрасне свято винобрання, якось кончає тим, що приходить, у Тарковича приходить посильний з Пряшова і каже, що неборе, вертайся в Пряшов, бо наконець знайшли. Панове, чуєте? Ви видите, панове, яка чудесна ся осіння ніч, усіяна звіздами й огнями, закосичена мелодіями гуслів. А це кое буває в Унгварі лим у нас, в своїй благословенної глушині, лим раз у році перед нею Пешт знімає калап зачудовано й чистовно. А гості з Будапешта каже се, «Іппен так, ви мій цімборе поет, і ми з вами теж туй поети. Що за вино? Істинний нектар, най нам позавидять і боги із Олімпа, і не лем вино, а музика сіся, мене вертає в молодость хмільну, де сам сусі, де мож без клопоту любити і залюблятися і зась, осуду й оговору не боясь, як то файно дниська тече старий уш. Веселяться нині кожді жона і муж. Гей, чопнерю цимборе, устигай, кожному до вінця погар наливай. Чомся мила журиш, повіч мені ти, тайну в своєму серці вже не сокоти. Гей, чопнерю цимборо, устигай, кожному до вінця погар наливай. Честовані гості Петрова їм каже віце-мер. Ми зазвичаєм, що унгар нам сповідує одвік, на винобранню погари цоркнім,
Усі гецімборови давні і нові, чужих незнаних ту й не годно бити. Знакомтеся, це Олександр Духнович, Акакія, мого синка, учитель, не по роках премудра голова. Він всі науки розуміє не хоч як. Єдна біда, майже не піяк. Та перебачте му, панове, гріх, бо він ще й гусляр. І він грає гостям, і гусляє, і грає, і співанку співать. Знаєте, от вона вийшла, Петроваєва жена, він пішов на Уж, а Уж там був, де тепер, колись там у нас млин, був тік, він пішов до верби, і вона до нього підійшла тихо, і найвищий прояв її любові, вони собі там переговорили, призналися в любві і призналися, що не вартося цим ділом далі займати. Дозвольте руку вам поцілувати, вельможна пані. Може, селем сон, придивні чари, ночі винобрання, дарунок неба за митарства усі. Хіба по правді ви порозуміли, уж нині я гусляв, співав для вас, і лем для вас. Хоч вас я не увидів серед чистованих гостів за столом, я знав, уж ви учуєте мене, моєго серця оддихування і стон. Жона каже, все вже, друже мій, подобать на любов. Ще мало, і вона вже на порозі. А що тоді робити нам із нив? І часто гуркий одний дим, і як він очі людям виїдає. Жалю до залюблених він не має. Много ще ти, друже мій, не знаєш. Та й що з того, хоч знав я? Це варто нам межу переступати, котру судьба проклала між нами. Порозумій, я вінчана жона. А я у шиткого лемклирик, утіканець, і від милосердя вашого залежу. Та ви мені явилися гизуря, котра цілий животня буде вести круз нетрища над пропастями, котрі убагливами приладила доля. Каже вона йому, тебе я теж нігде не забуду. Кеть мож, кажім собі, перту на те. І ця розкош буде вже нашу тайну, одну із тих життєвих таємниць, котру до смерти варто сохраняти. Тому дозволь, каже, сей шал шовковий зняти оби по цьому місячному сіянні, лице твоє прекрасне я увидів. Жона знімать шал, обоє мовчки зачаровано позирають, ніби намагаючися запам'ятати одно другого. Він нам каже, о, Шандорку, це нашто нам, нашто? Може, це і не гріх, а благодать, бо чому зорі всі світила віщі, ушитко видять, знають і мовчать? Ти чуєш, от душі там веселяться, а ми з тобою ударилися в смуток. Бал винобрання буває раз у році, а ми так з тобою всей час годно бити в перший і послідній раз. Так і було. Більше вони не виділи, розійшлися. А якби ця любов гріла Духновича в шитку? А й мене так. Знаєш, тут є пронизуюча до болі серця сцена, коли він вже попує у Біловежі, і браття Бідешкуті, як їх красномадяри назвали, Бідешкутів, назвали, це ті двоє газду із сусіднього села, які кормили його, частували, підтримували, давали йому там можливість вижити. Та вони були такі хлопці, гибаниці, на них казали бізнесмени, та вони принесли з Унгвару письмо йому однієї. Через роки і роки принесли йому письмо. Він його спалив, не прочитавши. Ну, це вже, знаєш, із ряда вон, знаєте, виходящий велич духа. Нащо, каже, їй тривожити і себе. І це порозуміти. Він свій путь убрав. Він вибрав свій путь. Він знав, кого він такий, що він монах білого клира, і він знав, який його путь тут на цій дорозі. Ну, що вам казати? Тяжкий був путь Духновича. Я читала його щоденник, як його гнали пішо босим. На початку апреля 1849 року революційні війська зайняли Пряшів, і 27 апреля Духнович був арештований і в супроводі конвою пішки погнали його до Кошиць, щоб поставити перед трибуналом.
Нещасного дня, 27 апреля 1849 року, ухопили мене роз'ярені мадяри і найперше замкнули в городському домі, потім того самого дня около 1-ї години одвели з великим опроводом, як якого розбійника на місце страчення між 4 гусарами і 2 гарматами. Напереді йшов один одділ поляків, позаду одділ мадярських гонведов, а по боках ескадра гусарів. Ніколи я не забуду цього нещасного дня 27 апреля, який мені вже 50-літньому чоловікові спричинив стільки душевного переляку і душевного болю. Так, серед безнастанних насмішок і ганьбливих лайок гордих революціонерів завели мене до першої станції Лема, до одного жидовського дому з великою сторожею. І досі пам'ятаю один дуже сумний случай, а іменно коли мене дня 27 апреля так соромно вели між іншими пакостями революціонерів, і то найбільше польських, на горбку Дренавському, приступив до мене якийсь рудий поляк, який назвався капітаном. Цей чоловік вилаяв мене дуже грубими виразами, ганьбив, висміяв нещасного, обпльовував і в кінці приказав стягнути з мене чоботи, щоб я босий ішов. І це було для мене найбільшою мукою, а коли по стягненню чобот я не мог іти разом з посіпаками, в кінці вдарив мене страшно в лице. У тюрмі Духнович пробув недовго, дякуючи влиятельним людям, його було освобождено, а й бо до кінця життя був під таємним наглядом не мадярських, а цісарських властей. Що йому допомагало ужити, устояти? То, що помагало і всім великим, пак потім вони більше були голі, а й пак були сталися великі люди, котрі вірували у добро іскреннє. Розумієте, ведь Господь Бог нас сотворив і дав нам прекрасну можливість, так звану свободну волю. А всі вибрали люди служення народу. І йому все помогло. Розумієте, що він вижив у невероятних условиях, він вижив і стався великим чоловіком. Ну, ми се гордимо, ми руснаки, або колись ми ще його і чистували, так його там чистують, знаєте, бо, ну, добрі, ми з вами, слава Богу, от тут це зібрали і кажемо про нього добрі слова, коли він там спочиває. Я думаю, що йому буде то приємно, що ми його на його рудну землю споминаємо. Ну, але там голіпше чистують народ. Розумієте, там пам'ятають і чистують його. І я думаю, що йому це і помогло. Його життя у чому є прикладом для нас, руснаків? Для руснаків? Для руснаків його життя приклад від початку і до кінця. Бо коли він пише, що не діла нас опит Робесп'єрів, розумієте, французької революції з 1789 року, і кров пролята, це не про нас, каже. Ми повинні, каже, взяти науку трудом. Ми повинні вчитися читати, казав він братям Бідишкутням. Розумієте, хлопці, каже, требася вчити. Він рахував, що таким путем достане свої права, свою свободу русинський народ. А не інак. Образування – основа вшиткого. Іменно, він це полагав, розумієте, лише на це, що чим буде чоловік май образований, тим буде май багатий, май на увазі духовно, і через це він достане wszystko остальное, бо туди се трансформує, який чоловік духовно багатий, та се трансформує і його поняття про інше багатство. Він вже май чітко знає, що бо йому в житті треба було, чому треба унітази золоті. Це треба йому мати душу, серце і розум, і честь між народом. Розумієте, тому це його золоті слова. Цим би путем мав іти кожен чоловік, який себе бичалує. Кожен чоловік мав іти іменно таким путем. Так, бо копоршів немає жебів. Айно, ну, ніко свукайно не візьме в деревище ніч. І все кажуть, ну і сорочці кожного кладуть у груп. Нікого не кладуть у групу 2 сорочках. А він прожив прекрасне життя. Для народу, то, що він зробив для народу, знаєте, я не хотів би тут додаватися в ті спомини, бо це велика людина для нас. Ми маємо гордити. Ось серед нашого народу були такі люди, як він, Павлович, розумієш, і та не лише він.
про себе говорити окреме, уж наша трагедія в тому, що наша челядь, особливо молодіж нинішня, не знають, де вони живуть, у краю котрого народа. Вони не знають, хто тут жив до них. І тепер живуть тут славні люди, або до них тут жили люди, якимось світ гордить. Знаєте, кіть години вам повісти, та лише маленько от цього. Я з радістю узнав, що в цьому році дали нам дозволення відмічати 200-річчя із народження Венелина Гуц. Фантастичний чоловік. Фантастичний Національний чоловік. герой Болгарії, має Я був в пам'ятник у Болгарії, так Софії. точно. Розумієте, болгари перед ним на коліна падуть. Бо він каже, ти через своє описання ти дав нам ощутити, що ми є слов'янський народ. Він розбудив. Він мене. доказав. Розумієте, він. Ну, а коби я хотів би зазвідати наших многих діточок, уж бакото-то Гуца, і Венелин чому Гуца. Венелин? Знаєте, і це Тибаву, когось би чув про Тибаву на Вхтемішні, кіби не Венелин, не Карабелеш Андрій, розумієш, і так далі. Велика прогалина Да. у нашому воспитанні, у знання нашої історії, і би надівуся уж то-тося поправить. О. А вам, чистовані телепозирачі, желаю учити свою історію, знати, бо в тому є смисл нашої житті.